Я вітаю всіх глядачів Галичини. Наш ефір продовжує програму «Про головне в деталях». Далі будемо говорити про підсумки року, яким він був для прикарпатських медіа і чого варто очікувати цього року. А гість нашої студії – це Ігор Масло, представник Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення в Івано-Франківській області. Вітаю вас. Вітаю. Ігоре, ну ми вже фактично другий рік так будемо жити з новим законом про медіа, який набув чинності саме минулого року. І чи можна вже якісь підсумки підбити? Що змінило? Як змінилася медійна картина області? Як змінилася медійна картина України загалом? Дякую за питання. Ну, найперше, хочу вам подякувати за запрошення в ваш ефір. Це для мене перший ефір цього року, і я дуже радий, що саме перший ефір на Галичині. Отже, фактично, знаєте, якщо чесно, я навіть для себе ще от цю думку, що другий рік. Да? Дійсно, пішов другий рік дії закону, 31 березня минулого року він почав діяти. Ми дуже довго до цього йшли. Дехто боявся цього закону, дехто його дуже чекав. І перший рік пройшов, я вважаю, успішно. І якщо загалом поділити минулий рік, як що відбувалося, ми його ділимо, скажімо так, професійно на дві частини. Перше – це з 1 січня по 31 березня – це наша робота і життя всіх медіа по старому закону, по телебачення, радіомовлення, по закону, який був створений і працював з 90-х років минулого століття. І відповідно, ви самі розумієте, не враховував дуже багато нових течій і ну, всього взагалі, як живе і працює медіа. І з 31 березня до кінця року. Це ми живемо і працюємо по закону про медіа. Чесно, цей час пройшов дуже швидко. І зараз я можу сказати, ну навіть для себе, я вже навіть так не думав, другий рік, тому що насправді таке враження, що ми живемо і працюємо по цьому закону дуже довго. Багато медіа, які цього трошки боялися, побачили, що цей закон є кращим. Набагато кращим. Він є фактично дійсно європейський. Тому що Рада Європи позитивно його оцінили, і ми про це так само говорили на Галичині, якщо ви пам'ятаєте, після вступу в силу закону. Він приніс нам всім позитивні зміни і в межах України, і в нашій області, зокрема. Тому ми були, ну, якраз могли про це і поговорити. А що він змінив? Ну, фактично, він збільшив набагато кількість медіа в нашій області, тому що до цього переліку, якщо раніше ми працювали тільки з радіо, з телебаченням і з провайдерами, то тепер ми додали ще друковані медіа, ми додали онлайн-медіа, яких насправді вже більше, ніж звичайних радіотелебачень в нашій області. Ви маєте на увазі, що ці медіа, вони ж були до того, але просто вони тепер зареєструвалися, стали видимими, так? Так, вони, як багато хто говорить з представників медіа, ми стали працювати по-білому, ми вийшли. Ну, ви знаєте, справа в тому, що дуже було незрозуміло для звичайних, традиційних, якщо можна так сказати, медіа, для радіотелебачення, до прийняття закону. Чому, наприклад, на виборах ви працюєте відповідно до законодавчих норм, які встановлені в законі про вибори для медіа, а онлайн і газети працюють як хочуть фактично. І фактично, крім реєстрації газет, ну і всіх друкованих медіа, журналів Міністерства юстиції, жодного обліку впливу на ці медіа не було. Але тепер ви всі працюєте по одному законодавству, тому що закон про медіа, він є для всіх видів медіа. Там все чітко прописано. І він дуже доступний, і він дуже простий. І тепер для медіа, для зареєстрованих, це стосується, радіотелебачення автоматично отримало реєстрацію, а друковані медіа і онлайн-медіа подають заявки і реєструються. По-перше, вони підпадають під дії закону, але вони користуються і пільгами. Їхні працівники цими пільгами, яким надає цей закон про медіа. Хочу сказати, що перші реєстранти в нашій області, перші реєстранти були, прийшли подавати документи, тому що їм треба було отримати цей ідентифікатор для медіа, для того, щоб вони подали пакет документів на грант. Тому що справа в тому, що є така особливість, що після прийняття закону про медіа подача документів на гранти виключно при наявності цього ідентифікатора про медіа. Наступна річ,
знову ж таки, перші, хто подавались онлайн і друковані медіа, це медійники, у яких журналісти насправді більше працюють з гострими темами, іноді, ну, які проводять розслідування журналістські. І дуже важливо, і це прописано в законі, щоб в посвідченнях журналіста був прописаний цей ідентифікатор для медіа. Це говорить, що це медіа є офіційним, воно є зареєстрованим, це просто вимога закону. І наступна річ, яка так само, чому знову ж таки перші, хто приходив, сподівалися, напевно, на щось, це в тому числі на отримання певних грошей за висвітлення діяльності від місцевих громад, особливо в районах. Тому що, знову ж таки, по закону отримувати кошти і брати участь в тендерах на висвітлення діяльності можна виключно за рахунок того, що ти маєш цей ідентифікатор. Ну, це, як кажуть, такі от такі речі, які були важливі для медійників. Але багато хто думав просто, я хочу стати офіційним медіа. І це стосувалось і газет, і журналів, і онлайн-медіа. Ну, це ви говорите про переваги для самих медіа. А які переваги для споживачів інформації? Власне, чому важливо вибирати так, я буду брати інформацію саме із зареєстрованого медіа, тому що вона що? Вона більш перевірена та більш відповідальна? Дивіться, тут знову-таки виникає питання, чи помітили слухачі, глядачі або читачі вступ в силу закону про медіа, як це відображається на них. Насправді вони, у них немає такого прямого впливу, що почав діяти закон про медіа, і всі це побачили, крім медіа. Я би просто, знову ж таки, би хотів сказати і радив би, що люди, які споживають інформацію, тут ми приходимо до дуже важливого питання до медіаграмотності. Справа в тому, що медіаграмотність населення, воно напряму залежить від медіаграмотності самого медіа. Якщо ти журналіст, якщо ти медіа працює відповідно до закону і, як кажуть, чесно, відкрито, і прозоро, то і та інформація, яка у них є, вона так само абсолютно, нормально впливає на людей, і цим медіа можна вірити. Я можу так сказати, можна сказати, що якщо людина відкриває сайт і бачить, що там написано, там, де адреса, назва, телефон, ідентифікатор реєстру медіа, я не можу сказати, що у кого нема, це медіа неправдиві. Ні, абсолютно. Тому що навіть онлайн-медіа, реєстрація онлайн-медіа є за бажанням. Тобто онлайн-медіа хоче реєструватися, не хоче не реєструватися. Але ті медіа, які зареєструвалися, можливо, навіть я можу сказати, що це є показник того, що вони хочуть працювати відкрито, і вони показують, що ми зареєстровані, ми є офіційні. Хоча насправді я можу сказати, що по онлайн-медіа, от у нас їх досить багато. Я боюся в цифрі помилитися, ми про це говорили знову ж таки на ефірі Галичини. Різні цифри, одні кажуть 40, інші кажуть 50 сайтів є у нас в області. Для прикладу, ми зараз маємо зареєстровані 14 суб'єктів медіа в онлайні. Тобто це ще небагато. Але оскільки принцип реєстрації для онлайн-медіа добровільний, то я думаю, що з часом вони до цього прийдуть. Чи вірити виключно тим онлайн-медіа, що зареєстровані, або навпаки не вірити іншим, не можна так говорити. Але людина має розуміти, коли відкриває сайт, і якщо бачить цей ідентифікатор, що медіа, скажімо так, не боїться. Не боїться бути офіційним, що вона подала документи і працює в правовому полі. Ну, і відповідно, що до цього медіа буде і певна увага з боку. І певна увага. Тому що закон до своєї національній раді, моніторити. Знову ж таки, це стосується і друкованих медіа, особливо нові види медіа, тому що для радіо, для телебачення, ви вже знаєте, як ми працюємо, тому що ми працюємо багато років, ви вже приблизно орієнтуєтесь, як відбувається моніторинг, як часто він відбувається. Що може бути вашою помилкою, то для онлайн-медіа і для друкованих медіа це було чимось нове, і вони всі думали, майже всі думали, зараз прийде Нацрада, вона буде цензором, будуть нас читати щодня. Повірте, по-перше, у нас немає можливості, тому що сайтів багато, газет багато. А по-друге, оскільки цей закон є європейський фактично, тобто і принцип моніторингу онлайн-медіа і друкованих медіа і по Європі, і в світі є пасивним.
А це означає, що? Що ніхто не переглядає щодня сайти, ніхто не читає щотижня або щодня газети. Якщо до Національної ради приходить скарга на певний матеріал, на певне медіа, то цей матеріал тоді піднімається. Ви знаєте, що в інтернеті повністю, скажімо так, підчистити всі матеріали неможливо. Все одно в кеші цей матеріал є. Якщо поступає скарга на газету або на онлайн-медіа, ми тоді робимо запит і беремо цей матеріал і аналізуємо. Скажу вам так, що від 31 березня, як почав діяти закон про медіа, по сьогоднішній день жодної скарги на онлайн-медіа і на друковані медіа Прикарпаття не поступало. Відповідно, їхні матеріали ми не аналізуємо, не дивимося. Ну і знову ж таки, для того, щоб медіа підпадало під дію закону в плані того, що є серйозні порушення, і це може бути вже причиною штрафу або закриття, треба, ну, є чіткий перелік. Тобто нема такого, що, наприклад, мені як працівнику Нацради, який моніторить, не сподобались якісь матеріали. Хочу ще раз їм пояснити. Критичні матеріали в бік влади. В даному випадку, якщо ми беремо, не називаючи сайтів, наприклад, там, на міського голову, на голову ВА, на голову Ради, це не є причиною для моніторингу. В законі чітко прописані пункти, які при порушенні яких може наступати вже, скажімо так, або штраф, або закриття. І це пропаганда війни, це пропаганда наркотиків, це пропаганда зброї, це такі речі, яких у наших медіа немає, тому нема чого боятися. І я навпаки закликаю реєструватися, тому що ми всі розуміємо, що рано чи пізно прийдуть вибори. І прийти на дільницю журналісту, посвідченню якого не буде ідентифікатора, я впевнений, що буде важко. Тому що навіть в законі прописано, що навіть акредитація на події відбувається виключно за ідентифікатором. Зрозуміло, що зараз про це ми ще так не говоримо повністю, але прийде час і офіційні медіа зможуть нормально приходити на події, їх висвітлювати. Тому, а що стосується друкованих медіа, то в законі дуже чітко прописано, що під час воєнного стану протягом одного року їх реєстрація є обов'язковою. Обов'язковою, безкоштовною, але обов'язковою. І ті медіа друковані, які мають старі свідоцтва Мін'юста, вони реєструються безкоштовно. Вони надають нам копію цього свідоцтва і реєструються безкоштовно. Для того, щоб наші глядачі зрозуміли, яку ситуацію ми мали по друкованих медіа до вступу в силу закону про медіа, хочу сказати, що на момент початку дії закону про медіа, тобто станом на 31 березня, в нашій області було зареєстровано 493 друкованих медіа. Ого. Тобто 493 газети журналів. Ви їх бачили хоча б, я думаю, що і половини ви їх не бачили і назв не знаєте. На даний момент ми маємо зареєстрованих 50. Це багато. Якщо ви згадаєте нашу зустріч на початку дії закону про медіа, коли ми в цій студії сиділи представники і онлайну, і друку, і радіо, і телебачення, я тоді висловив таку думку, що я думаю, що перший рік ми зареєструємо близько 50 друкованих медіа. Воно так і сталося, тому що зараз вже трошки цей процес пішов, тому що наближається 31 березня цього вже року, тобто перший рік дії закону. А відповідно до закону 31 березня всі старі свідоцтва анулюються. І жодне друковане медіа без реєстрації в Національній раді не може бути надруковане. Жодне. І ті медіа, які зараз вже побачили, зрозуміли, що часу все менше і менше. Вони почали активно подавати свої документи. І це стосується в тому числі районних газет, які трималися до останнього. Чесно, газети в обласному центрі прийшли першими, а районні газети почали йти на реєстрацію приблизно з жовтня місяця. Вони трималися до жовтня. І зрозуміло, що по-інакшому це не буде.
А скільки загалом зареєстровано медіа всіх, і якщо так можна, крім друкованих, так і радіо, зараз, онлайн? Знову ж таки, відповідно до цього закону. Це, звичайно, інформація, вона більше така для медійників, але ми зараз маємо окрему ліцензіацію в радіо і телебачення. Насправді, ліцензіатів суб'єктів медіа по телебаченню всього 6. Це ті, які мовлять в ефірі. Маємо окремо радіо, всі інші реєстранти. Що стосується друкованих медіа, 26 суб'єктів подання зареєструвало 50 друкованих видань. 50. Що стосується онлайну, 11 суб'єктів зареєструвало 14 медіа. Хочу сказати, що ми в тому числі, крім сайтів, це 13 сайтів і один відеохостинг в Ютубі. Перший в Україні. Ну, перший і поки що єдиний. Активно зараз реєструються провайдери. Ми вже маємо зареєстрованих провайдерів десь приблизно 2/3 від кількості, яка загалом у нас була до вступу в силу закону про медіа. А навіщо це провайдери? Тому цей процес активний. Ну, провайдери мають зареєструватися. Розумієте, цей процес простіший. Так само, що стосується Галичини, у вас є супутникова ліцензія. Раніше ви пам'ятаєте, ну, як важко ви її отримували. Вона коштувала, так, по пам'яті, 300 тисяч. І коли ви підходили до закінчення ліцензії, це 7 років, ви рахували, скільки треба грошей на продовження ліцензії. І вже по нових цінах ця ліцензія коштувала приблизно 700-800 тисяч. По новому закону ви фактично ці гроші зекономили, тому що мовлення без використання радіочастотного ресурсу – це просто реєстраційний принцип. Ви подали документи на внесення змін до реєстру, ваша ліцензія, як така, втратила чинність, і ви працюєте на супутнику як реєстрант. І тепер це пожиттєво. Тобто до того часу, поки ви не скажете, ми не хочемо більше працювати на супутнику. У вас нема терміну там продовження ліцензії або її тривалості. Тому це насправді зручніше. Ви знаєте, коли почав діяти закон про медіа, то загалом по Україні суттєво збільшилась кількість провайдерів, тому що, знову ж таки, реєстрація дуже проста. І супутникових каналів. Тому що, знову ж таки, цей процес став простішим. Ну, і мало коштував, тому що минулого року така реєстрація коштувала 2684 гривні. Ви платите і стаєте супутниковим мовником. Я так розумію, що реєстр ще поки що загальний не працює. Тобто ми не можемо відкрити, подивитися, хто є зареєстрований в Україні. На жаль, це дуже таке болюче питання. Реєстр мав запрацювати в вересні місяці минулого року, але через об'єктивні причини, що сталося? Справа в тому, що ті кошти, які виділялися на створення реєстру, на його підтримку і на створення персональних кабінетів всіх медіа, з бюджету відправляються на війну. Ну, ми розуміємо, що зараз максимально всі кошти йдуть на армію. І тому, відповідно, минулий рік ми закрили фактично без цього реєстру. Але в січні місяці починає працювати державний реєстр. І ми всі побачимо цей доступ, ну, який отримують люди до даних цих медіа. Щодо персональних кабінетів, ну, цей процес зараз іде. Ми шукаємо донорів іноземних, в тому числі організацій, які би нам допомогли, щоб створити цей програмний продукт. Але я впевнений, що цього року цей реєстр запрацює. Ми говорили про те, скільки з'явилося нових медіа, так, завдяки реєстрації, але загалом, щоб підсумувати картину минулого року, то все ж таки зникли деякі медіа. Ну, принаймні те, що я знаю, це в Калуші. Міське і районне телебачення закрилося, чи ще хтось закрився, з чим це пов'язано? Насправді, за минулий рік у нас втрата тільки однієї компанії, але можу разом з цим сказати, що ми отримали дві нових компанії нові. Ну, нові, якщо можна, ну, що з позитиву почати. Дві нових компанії. Перша – це провайдер. Насправді, в Богучанському районі, в колишньому Богучанському районі, в селі Старі Богучани, ми зареєстрували нового провайдера, у якого територія розташування мережі – вся Україна. Ого. Тобто цей провайдер хоче працювати в технології ОТТ на всю Україну. І ми отримали нового радіомовника в місті Косів. Ця компанія вже чекала на конкурс і на частоту останні 3 роки. І нарешті конкурс відбувся. Ну, через ковід, через війну конкурсів не було.
конкурс відбувся, і я впевнений, що цього року це радіо в Косові запрацює. Щодо втрат. Дійсно, ми минулого року втратили на Прикарпатті одне медіа, одного мовника, ну, одне телебачення. Це комунальне підприємство «Каловське міське телебачення». Воно так, знаєте, з 31 березня почав діяти закон, а 30 березня сесія Каловської міської ради прийняла рішення про ліквідацію цього комунального підприємства. Ми можемо здогадуватись про причини, чому саме перед законом. Ну, наскільки я знаю, їх було декілька причин. Впевнений, що в тому числі був один момент, що справа в тому, що якщо би компанія працювала вже відповідно до нового закону, власник бере на себе, власник і засновник бере на себе 100% зобов'язання фінансування. Саме через це, от якщо ми підійдемо до питання перетворення, це стримує і трошки, скажімо так, тормозить процес перетворення комунальних медіа в нові місцеві публічні аудіозуальні. Тобто у нас втрата фактично тільки одне Каловське міське телебачення, яке анулювало свою ліцензію і повністю припинило діяльність. Що стосується незалежності, яку ви згадували, то компанія просто не змогла сплачувати гроші за трансляцію сигналу в ефірі і перейшла на роботу в кабельній мережі, в Калуші і у Франківську, між іншим. Але тут є позитивний момент в тому, що звільнилося два місця в локальному мультиплексі в цифрі, і відповідно минулого року був проведений конкурс, і дві компанії наші місцеві, одна регіональна компанія – це Галичина, друга – це РАІ, отримали перемогу в конкурсі, і зараз мешканці Калузького району можуть бачити ваші програми в ефірі. Власне, в цифровому ефірі? Так, в цифровому ефірі Галичина зараз працює в тому числі і на Каловський район, тому що сигнал там нормальний, вежа висока, і відповідно ви покриваєте дуже велику територію за великою кількістю населення. Тому, якщо подивитися з цього боку, то для вас це позитивно. Тому що ви, якщо ви згадаєте, ви йшли на цей конкурс, але через те, що були якраз три місцеві компанії, у них була перевага. Прийшов час, і ви повернулися в той ефір. Це було ще до повномасштабного вторгнення, конкурс. І загалом, чи можемо ми говорити про досягнення, що лише одну компанію ми втратили за цих два роки фактично повномасштабні війни, тому що в інших областях, я знаю, різна статистика і досить сумна є. Знаєте, так, насправді в всіх інших областях досить сумна статистика по медіа за минулий рік. Я можу сказати, по-перше, у нас нема втрат компанії через збройну агресію, як і в інших областях, через обстріли, під які підпадають, в тому числі і приміщення, де знаходяться компанії, обстріли веж. У нас єдине, що втрата, це через просто фінансову, скажімо так, неспроможність компанії. Хоча, якщо вірити відкритим джерелам, то після того ці гроші були розподілені між багатьма медіа, які працюють на території Калуша. Так, у нас дійсно, у нас втрат медійників фактично, це мінімальні. Вважаю, що, напевно, навіть мінімальні по Україні. Тому що, якщо в загальному, то ми маємо приріст і по ліцензіатах, по реєстрантах це. Він є великий. Тому я вважаю, що все ж таки ми закінчили рік, не дивлячись на те, що він був дійсно складний для всієї України і для Прикарпаття, ми провели багато конкурсів, ми розширили мовлення телебачення на Каловський район, в тому числі пройшов конкурс по місцевому мовленню на Коломийський район, в тому числі пройшов конкурс на радіомовлення по Косівському району і на місто Рогатин. Тобто, фактично, по кількості конкурсів, по кількості учасників, що наші медіа взяли участь, оплатили ліцензії і розпочали роботу, тому що, якщо я не помиляюсь, 16 жовтня пройшов ваш конкурс по Калушу, 1 листопада ви вже були в ефірі. Всередині грудня пройшов конкурс по Рогатину на FM-мовлення. Через півтора тижня вже радіо запрацювало в Рогатині. Тобто наші медіа, все ж таки, не дивлячись на складний цей період для них, вони активно мовлять і збільшують покриття
покриття області своїм сигналом, ну, відповідно, своєю інформацією і програмами. Ну і тоді логічно питання щодо перспектив цього року і головними викликами, і головними завданнями, що є зараз? Перспективи, ну, я впевнений, я просто бачу, як іде процес, активний процес реєстрації. Я впевнений, що ми за перші 3 місяці поточного року збільшимо кількість зареєстрованих газет і журналів. І цей процес вже активно йде. Я впевнений, що все ж таки збільшиться кількість зареєстрованих сайтів онлайн-медіа. Ми будемо мати, ми ще маємо нові частоти для мовлення в області, тобто територія буде ще покрита ще більше. Насправді зараз, ви знаєте, основний виклик такий, це активна робота по роз'ясненню того, що в тому числі в нашій області запрацював активно 7-й мультиплекс в цифрі. І це суттєво збільшило покриття території області цифровим сигналом. Ви знаєте, якщо брати мультиплекс з Ронбуду, то покриття області було приблизно 35-40%. Зараз ми маємо покриття області приблизно 80%. Ну, більше зробити важко через рельєф. Тобто ми не можемо покрити гірські такі райони. Південний захід, скажімо так, області ми не можемо покрити. От, але там, ну, там важко це зробити. Але люди мають знати, що є новий мультиплекс, він є метровий. І для цього треба мати просто звичайну універсальну антенну, ну, метрову, дециметрову, яких у людей дуже багато. Люди вже повикидали, напевно, до цього часу. Ні, ви знаєте, насправді, я би не сказав, що повикидали, насправді ті старі антенни, які у людей стояли на метрові канали і на дециметрові, вони їх використовували для перегляду каналів в Т2. А зараз просто ті самі антенни, якщо пересканувати, то ви будете мати нові канали, можливість переглядати нові канали. У Івано-Франківську ви можете зараз дивитись 50 програм, якщо пересканувати свій ефір. Ну, принцип такий самий. Направляєте антенну на найближчу вежу і дивитесь цифру. Тому основна задача, перша, це все ж таки активний розвиток 7-го мультиплексу, це державний мультиплекс, продовження реєстрації онлайн-медіа і друкованих медіа, активний розвиток мовлення і збільшення території мовлення і для телебачення, і для радіо. Я впевнений, що ми говорили колись про, в тому числі з вашим керівником, що ви так само ще зацікавлені в збільшенні території покриття. У нас ще є де покривати території наші місцевим мовленням, тому що у нас є райони, де фактично мовлення тільки загальнонаціональних каналів, а місцевого мовлення там нема. Це так само, це і Верховина, і Косів, є над чим працювати. Ну і активний розвиток медійного простору Прикарпаття. Я пишаюся нашими медійниками, тому що я нещодавно у себе на сторінці розмістив на цей рік дати народження компанії. Я боюсь помилитися, але наймолодшій компанії 25 років і більше. Ну і у вас ще цього року такий гарний теж день народження буде. Тому ці компанії вже знають, як працювати. Вони мають великий досвід. Вони мають бажання розвиватися. Ну і, звичайно, що дуже важливий момент, це все ж таки, я впевнений, що цього року ми розпочнемо процес перетворення комунальних медіа, місцеві публічні аудіовізуальні медіа. Це дасть абсолютно новий розвиток і, скажімо так, такий поштовх розвитку, скажімо так, це буде як громадське мовлення в тих населених пунктах, де мовить компанія. Чомусь цей процес дуже активно обговорювався до того, як були прийняті всі документи. Це типовий статут компанії, це контракт з керівником. Після того, як документи були прийняті, цей процес поки що зупинився. В тому числі і пілотний проєкт, який започаткували і навіть вибрали комунальні компанії для участі в ньому. І я впевнений, що цього року це пройде, в тому числі і на Галичині. Що позитивно буде відображатись саме на роботі колектива.
Ну, будемо сподіватися на це. В нас час добігає кінця. У мене насправді ще є багато питань. Я знаю, що є звіти, ви готуєте і щодо гендерної так, картини. Так, це дуже цікаво буде. Я дуже коротко, якщо можна по гендеру, це було досить цікаво. Це ми вперше робили великий моніторинг всіх телебачень області по гендеру. Він незабаром буде опублікований на офіційній сторінці у мене у Фейсбуці. Але можу сказати так, що. Що стосується висвітлення питань гендеру, то всі наші телекомпанії, скажімо так, там є такий показник нейтральний, тобто нема відхилень ні в один бік, ні в інший. Єдине, що я би хотів і закликаю все ж таки, це використання фемінітивів в ефірі. Ви знаєте, насправді дуже приємно, що багато телекомпаній вже це використовує. Ну і коли ви робите якісь матеріали, ваші журналісти, щоб вони розуміли, що є баланс. Висвітлені, і у нас нема чисто тем жіночих і чоловічих. Тобто, так само, як знаєте, от просто для прикладу, був матеріал на одному із телеканалів про приготування їжі для фронту. І журналіст навіть сказав, що це справа жінок і показували тільки жінок. Чому? От у нас чоловіки не готують їсти, готують. Просто, але це просто самі журналісти, вони повинні це знати. І використовувати, ну, в тому числі редактори їм підказувати. Результати будуть, я думаю, протягом тижня, ви їх побачите, вони досить цікаві, вони показані, які були сюжети, що у кого, які показники. Так, ну, мусимо завершити. Наостанок, власне, ваше побажання і для телевізійників, і для телеглядачів, і загалом для медійників Прикарпаття. Для медійників Прикарпаття я би хотів сказати, що у нас є ще над чим працювати, у нас будуть нові частоти, будуть нові конкурси. Ви можете розширити мовлення. Я би просив всіх все ж таки активно вивчати закон і працювати по цьому закону. Для нових медіа, для онлайн і друку я закликаю реєструватися. Ну, а для мешканців Прикарпаття бути медіаграмотними і довіряти тим медіа, які у нас працюють. Тому що дійсно прикарпатські медіа є такими, які можна довіряти. Всім, ну в тому числі Галичині. Дякую за цю рекламу. Дякую, Ігор Масло, представник Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення, був нашим гостем. Дякую всім глядачам, що нас дивилися. Залишайтеся далі. Попереду ще багато цікавого, тож не перемикайте. Побачимось.